хочемо урочисто сьогодні в урочистій обстановці відкрити наш перший офіс в іншій області, так як ми держпідприємство в Одеській області. Працюємо при губернаторі Одеської області. Це наш перший офіс поза Одеською областю. Запускаємо послуги в сфері реєстрації нерухомості, реєстрація юридичних, фізичних осіб, підприємців. Ми виготовляємо технічні паспорти на нерухомість, оцінку майна. Розпочати вирішили з найбільш, на думку організаторів, затребуваної послуги – реєстрації шлюбу. Це експрес бракосочетання, яке освобождає наших майбутніх молодожон. Це експрес-шлюб, який звільнює наших майбутніх наречених, чоловіків, дружин від необхідності стояти в чергах на подачу лише документів. Після цього чекати ще місяць на те, щоб їх офіційно розписали. Ми зламали всі ці бюрократичні перепони і даємо можливість з цього дня всім жителям Миколаєва, Миколаївської області розписуватись, одружуватись, виходити заміж без тяганин документальних усього за один день. Документальних бюрократичних всього лише за один день. Олена та Олександр вирішили скористатись послугою «Шлюб за добу». До цього зустрічались рік. Шановні гості, сьогодні ми зібралися в цьому чудовому місці, щоб відзначити радісну подію – складення шлюбу між Олександром та Оленою. Ми поцікавились у молодят, чому вирішили звернутися до Центру обслуговування громадян. Хотіли пошвидше стати чоловіком та дружиною, не чекати місяць. Ми впевнені у своїх почуттях, тому й вирішили звернутися до цього центру. Узнали в ЗАГСі. Дізнались у РАЦІ. Першим із перших. Я зайшов, я прийшов просто, хотів подати заяву. Мені розповіли про це, я, звичайно, погодився, тому що навіщо чекати. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.